Колекція з 29 живописних робіт Петра Холодного сьогодні є окрасою художнього музею в Вінниці. Створені майже століття тому, картини належать до Золотого фонду культурної спадщини України. Твори Холодного – це велика рідкість, атрибутована, власне кажучи, особистості Ілля Васильовича Безбаха, заслуженого діяча мистецтва, тому що він саме у 1988 році разом з Зоєю Чорним, мистецтвознавицем, атрибутували ці роботи. За період радянського політичного режиму значну кількість робіт художника було знищено, тому досі залишаються загадковими обставини, за яких згадані полотна вціліли і потрапили до Вінницького зібрання. Його, скажімо, основна діяльність була саме українізація радянських шкіл, така державницька чітка позиція, за певний патріотизм. Мистецтвознавці класифікують його творчість. Це поворот до традиції, саме заснування стилю, який називався саме український неовізантизм, створення національного мистецького стилю. Мальовнича краса української природи знайшла своє відображення у творчості Холодного. Тому й не дивно, що експозиція представлена під назвою «В ім'я України». Напередодні незалежності України ці роботи являються дуже актуальними, тому що проникнуті, просякнуті любов'ю до України, любов'ю до рідної землі, до українського народу і до української архітектури. Невеликі за розміром, майстерно написані пейзажі, натюрморти та жанрові композиції високо оцінюють сучасні художники. То, що роботам по 100 років, це вже щось. Но каждая работа, я смотрю, несмотря на маленький размер, это очень высокая культура цвета, очень интересные композиции, очень сложная и очень лирическая. В каждой работе хорошая энергетика, это очень редкость. Протягом місяця вінничани матимуть змогу відвідати виставку маляра-імпресіоніста Петра Холодного та отримати естетичне задоволення від його мініатюр. Аліна Бабій, Вадим Наумчак, ТНВ.